Я дуже вдячний за підтримку. Я вважаю, це для мене і для усіх тих людей, які там знаходяться у в'язницях. Це дуже важливо. І я це відчуваю. Мені від цього тепло на душі становиться. Більше як 4 роки я був у російській в'язниці і кожного дня я думав, коли я повернуся додому. Тобто думкою і душею я був тут. І я зараз дуже щасливий з приводу того, що я на своїй землі у колі друзів. Два напрямки – це правозахисна діяльність і журналістика. Тому що дуже багато зараз ще людей знаходяться в російських буцегарнях, вони потребують нашої допомоги. Треба терміново повертати додому. І я буду прикладати максимум зусиль для того, щоб вони якнайшвидше були у нас і їх зустрічали так, як мене зустрічають.